Через перенесення гри проти «Динамо» в команди зараз було більше підготовку до цієї зустрічі з «Минаю». Як використовували цей час? Да, мы, когда узнали, что матч будет перенести, конечно, больше времени подготовили. И, конечно, ребята уже тоже скучали по игре. И я думаю, они самими хотят играть. Чи вдалося вам вивчити Минай, яким він постане саме зараз? Чи змінилася команда, чи змінився їх стиль гри з минулого сезону? Я б думав, що не сильно змінилось. Думаю, зараз вони, звісно, хочуть показати більш такий агресивний футбол, тому треба вивчати вот цього суперника, і тому треба бути готовим к Минай. Вивчаючи суперника, я впевнена, що ви його вивчали, що можете сказати, які в них є сильні сторони, які нашій команді варто враховувати, і, можливо, за рахунок яких їх слабкостей ми можемо їх перемогти? Звісно, ми знаємо, що команда непроста, вони в останню гру грали з Дніпром неплохо, дуже неплохо, тому будемо вивчати суперники, звісно, будемо шукати слабі і сильні сторони, щоб постаратися побитити. І останнє питання, чи є кадрові новини, можливо, хтось травмований, хворий, чи можемо ми розраховувати на повний стартовий склад на цю гру? Да, у нас зараз будь-який травмує, тому, скоріше всього, вони не участвують в цьому матчі. Дякую, бажаю перемоги, зминаю. Нема за що. Дякую.